Російська армія б'є кабами та ракетами в районі Роботиного на Запорізькому напрямку. Війська РФ активно атакують українські позиції біля цього населеного пункту. Піхотні штурми дещо зменшилися, їх компенсують авіаударами, повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Намагаються тиснути керованими авіабомбами, некерованими авіаційними ракетами, завдавати ударів так, щоб наші підрозділи не могли нормально закріпитися і розглядати свої перспективи. Наталія Гуменюк, спікер Сил оборони Півдня. Напередодні підрозділам ЗСУ вдалося вибити росіяни з місцевої школи, але ті все ж таки закріпилися на околиці села Роботине та відновили штурмові дії, повідомляє Діпстейт. За їхніми даними, російська армія намагається закріпитися на кількох позиціях на півдні села. Росіяни всіма силами намагаються прорвати цей напрямок оборони, у тому числі із застосуванням броньованої техніки. Українським військам справді важко щодня цілодобово відбивати ці штурми. Тим більше, що армія РФ досить часто змінює тактику, заявила речниця бригади «Спартан», яка воює на Запорізькому напрямку, Анастасія Кириченко. У той же час, за її словами, у напрямку населеного пункту Новопрокопівка росіяни використовують звичну тактику вже малих груп та інтенсивні штурмові навали із залученням БМП, БТР, і це в основному саме нічні атаки чи рано вранці. Для ефективного наступу російській армії все ж таки необхідно пройти, в тому числі і мінні поля. Проте штурмові групи росіян максимально близько намагаються під'їхати до позицій саме на техніці, каже речниця бригади «Спартан». Поліпшують росіяни своє тактичне становище і у Вербовому, а протягом доби на Оріхівському напрямку росіяни за підтримки авіації здійснили дві атаки на позиції українських захисників у районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. За добу понад 20 населених пунктів Запорізької області обстріляли артилерією та мінометами, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Двічі за день, 7 квітня, прифронтове Гуляйполе РФ накрила градами. Під час першого обстрілу загинуло троє мирних жителів, одного було поранено, повідомив голова Запорізької військової адміністрації Іван Федоров. Під час другої атаки постраждала подружня пара у власному подвір'ї. Повертаючись до ситуації безпосередньо на полі бою, ЗСУ продовжують тримати оборону, відбиваючи штурми не лише на Запорізькому напрямку, а й на інших ділянках фронту. Так, бригада «Азов» опублікувала відео провального штурму армії РФ під Тернами. Внаслідок цього вони втратили 11 одиниць техніки, а азовці захопили трофеєм ворожий танк. Бронегрупу росіян помітила розвідка. Вони рухалися до позиції Сил оборони на Кремінському напрямку. Тим часом Z-блогер визнав величезні втрати російської армії. Коли росіяни дізнаються ці цифри, волосся стане дибки, заявив колаборант і військовий злочинець Павел Губарів. По старим канонам вона несе втрати там в три рази більше. А в нинішній війні, я думаю, цей коефіцієнт куди хуже. Я думаю, что вообще, когда мы узнаем наши безвозвратные потери, у многих волосы дыбом встанут. На эту тему нельзя сегодня говорить, размышлять там, но это волосы дыбом встанут. І хоча Кремль ретельно приховує втрати своєї армії, за інформацією російського телеграм-каналу «Генерал СВР», станом на 23 березня 2024 року вони склали 428 тисяч 720 осіб. Про такі цифри доповіли секретареві Ради безпеки РФ Миколі Патрушеву, пише телеграм-канал «Генерал СЗР». А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.